Повернувся з війни, виграв грант та відкрив кав'ярню. У місті Чорноморськ на Одещині власну справу започаткував 20-річний захисник України. Гроші він отримав від Українського ветеранського фонду. Тепер у закладі безкоштовна кава для побратимів, а для самого власника це ще й додаткова реабілітація. Як працюють грантові програми для учасників бойових дій, дивіться у нашому сюжеті. У військкоматі він був вже о 8-й ранку 24 лютого 22-го року. На фронт Антон Желоніцин пішов у перший день Великої війни. Тоді йому було лише 18 років. Хто як не я, тому що багато хто забоявся, то я розумів, що нас не так багато піде добровольців, котрі зможуть виконувати свій обов'язок. Ну, трошки я такий, ну, можна сказати, сміливий в цьому плані чоловік. На той момент Антон ще був студентом, навчався на останньому курсі коледжу, а вже коли перебував в окопах, заледве не зірвався його захист диплому. Не хотіли допускати до атестації. Ну, вони спочатку не повірили, що я воюю. Вони подумали, навіть, ну, там, кудись поїхав та взагалі втік. Але командир написав прямого листа до мого коледжу, та так вийшло так, що я захищав свій диплом на полі. Далі – запеклі бої. Антон був артилерійським розвідником у складі 28-ї бригади імені лицарів зимового походу. Звільняв Херсонщину під щільним вогнем противника, під Бахмутом воював проти вагнерівців. Усюди, каже, було дуже важко. У них була тактика, що вони спочатку відправляють м'ясо, це зеки, якісь там алкаші. І коли вже це м'ясо наша піхота відстрілювала, та ми, як артилерійські розвідники, снарядами їх накривали, то після них вже йшла спецура. І вони атакували 24/7. Торік у травні за сімейними обставинами Антон демобілізувався та повернувся до рідного Чорноморська. Тут побратими підказали подати заявку на отримання гранту, щоб відкрити кав'ярню, про яку давно мріяв чоловік. Антон написав бізнес-план, захистив та вже у вересні отримав 500 тисяч гривень від Українського ветеранського фонду при Міністерстві у справах ветеранів. Там дуже відповідально до цього ставляться. Якщо ти є переможцем цього гранту, тобі через 2 тижні вже виплачуються кошти за перший етап, котрі вказані в кошторис. Грантові кошти ветеран витратив на оренду приміщення, ремонт, придбання обладнання, зокрема потужної кавомашини. І ось днями відкрив свою кав'ярню. Головна ідея – затишок, вишикані напої та десерти. Кошти ще пішли на придбання столиків, стільців, на придбання диванів, а також це витрина, в котрій знаходяться кондитерські вироби. У планах працевлаштувати у кав'ярню також ветеранів, а поки одна з родзинок, тут завжди безкоштовна кава для військових, рятувальників, медиків швидкої допомоги та поліцейських. Дуже великий спектр емоцій, коли ти бачиш очі, котрим говорять, не треба кошти, не треба платити, це безкоштовно. Ви робите багато для нашої країни, ви захищаєте всіх нас, тому ми даруємо вам безплатну каву. Це те, що ми можемо зробити для вас, для вашої посмішки, щоб ви теж були трохи щасливішими. Сам Антон каже, для нього підприємництво стало свого роду психологічною реабілітацією, адже спочатку відчував нестачу адреналіну, до якого звик на фронті, а тут гострих відчуттів під час планування бізнесу хоч греблю гати. Взагалі, я вважаю, що кожен ветеран, котрий повернеться з фронту, повинен це спробувати, тому що в кожного нашого ветерана майже є лідерські здібності та героїчні, сміливі. Та бізнес – це саме для тих, хто героїчно себе проводить та сміливо. Тому що, ну, ти не знаєш, що в тебе будуть сьогодні, будуть в тебе продажі, не будуть, будуть в тебе клієнти або ні. На сьогодні для відкриття власної справи ветеранський фонд пропонує учасникам бойових дій та членам їхніх родин гранти від 500 тисяч до 3 мільйонів гривень. Підготувати документацію допомагають громадські організації. У випадку Антона це був один з таких хабів. Тут є і менторський супровід, і консультації щодо усіх підводних каменів. Знаєте, коли ти знаєш свою вже заявку, ти в неї закохався, і ти вже знаєш, боже, це все вже моє, я вже це реалізую, я вже це бачу, і ти вже такий є весь у мріях і хочеш це реалізувати, а ми такі, знаєте, як суворі, мабуть, кардинали, кажемо, ой, а подивися, там треба це звернути на це увагу, і це треба виправити, бо колись воно тобі там аукнеться. За 2 роки реалізації програми ветеранський фонд профінансував понад 500 бізнес-проєктів колишніх військовослужбовців. Найближчими ж днями мають стартувати вже нові конкурсні відбори для отримання грантів. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.